Якщо порівнювати з минулими роками, то у 2017-му наплив туристів у Закарпаття зріс на 100%. Більшість – це гості із західних регіонів країни. Якщо говорити про гостей з-за кордону, то найбільше їздять відпочивати на Закарпатті білоруси, як це не дивно, росіяни, а також гості ближніх країн-сусідок, розповідає туризмознавець Федір Шандор. Однак туристів в області могло бути ще удвічі більше. Це би збільшило потоки сюди людей з інших країн світу. Ну, грубо говорячи, вихідці з Закарпаття, Сполучених Штатів Америки, ви приїхали там в Будапешт, а з Будапешта би лоукостами приїхали в Ужгород і ознайомилися з спадщиною своїх батьків, дідів і так далі. Тому за аероперевезеннями це, звичайно, майбутнє. Якщо цього не буде в Закарпатській області, цим скористаються наші сусіди і будуть на цьому заробляти. І ось так із року в рік Ужгород, Закарпаття втрачає мільйони гривень від туристів, які б могли відвідати область при наявності регулярних рейсів в аеропорті. Закарпаття чи не єдина область без аеросполучення, але так було не завжди. Москву, Саратов, всюди літав. Було Київ. Сполучення, так? Було хороше сполучення. Я багато літав, бо все рівно воно не залежить від нас. Якщо знайдуть, хто його відновить. Це пан Микола. Він ностальгує за Ужгородським аеропортом. Можливо, більше і за молодістю, але речі це пов'язані. Розказує, живе неподалік і навіть вже було звик до постійного шуму від приземлення чи то зльоту літаків. Тепер звикає до тиші. Аеропорт Ужгород. Тут літаки не літають. І це вже не перший рік пустує злітна смуга. Приймає аеропорт тільки чартерні рейси. Скільки часу не працює регулярно, сказати складно. За роки вже й збилися з рахунку. Однак рівно рік минув з того часу, як обіцяли, запрацює. Мені здається, що це можна зробити вже от навіть із наступного року. Це ж в листі йшлося МАУ, Міжнародні авіалінії України. З наступного сезону цього курортного, причому вони навіть сказали, що як тільки вони відкривають тут свої регулярні рейси, зразу за ними заходить турецькі авіалінії. Плани були і ніби аеропорт частково привели до ладу. Відремонтували злітну смугу, приміщення, огородили парканом територію. Але що пішло не так? Поки що, на жаль, це не вдається зробити через те, що ІАЗА – це агентство європейське, агентство, яке слідкує за дотриманням безпеки авіації в повітряному просторі Євросоюзу, не дає дозволу на обслуговування Словаччині на заліт літаків, на диспетчерський супровід літаків, які залітають через територію Словаччини, Євросоюзу. Ось в цьому проблема. І ця проблема поки що не вирішена. Де підводні камені? Застаріле обладнання «Украероруху», у зв'язку з чим немає диспетчерського супроводу літаків. Не хочуть і зізнаватися, а також втрачати купу грошей на нову апаратуру. А саме «Украерорух» не хоче допускати європейців до інспекції свого обладнання, адже воно застаріло ще із 60-х. Сертифікатів на дозволи не бачити. І вже скільки листів написали в «Украерорух», як депутати, голови краю, представники аеропорту – усе марно. Обіцяв робочий аеропорт міністр інфраструктури, є компанії, що мають бажання працювати. Нема порозуміння тільки з однією інстанцією. Виглядалося питання про те, щоб створити окремий підрозділ «Украероруху», який би обслуговував тільки Ужгородський аеропорт. Тоді він би закупили б нормальне обладнання, воно, в принципі, дороговартісне, але не є непідйомне. Поки що це загальмувалося через «Украерорух», через небажання. Вже наступного тижня велика нарада за участі усіх компетентних у справі відбудеться в Ужгороді. Мають обговорити питання «Украероруху». Ужгородці, у свою чергу, кажуть, украй добре було б мати повноцінний аеропорт. Ну, справді, це буде великий плюс. Ми будемо мати можливість виїжджати за півгодинки в недалеке зарубіжжя, та й в далекі також. От все це зручно буде. Багато людей подорожують, і це спрощує. Для того, щоб пересуватися, там у Київ банально за 2 години можна добратися в Будапешт там за годину, а так треба їхати. І в будь-якому випадку треба, як мінімум, тому Мукачеві. Це питання треба піднімати, його вирішувати кардинально. Про литовище Ужгород говорять не тільки містяни. Нещодавно прибув в обласний центр продюсер, зірка реаліті-шоу Іраклі Макацарія. Розповідає, має намір в області відзняти фільм. Однак не знає, чи вийде, і все через відсутність авіасполучення. Коли
мы тратим очень большое время сегодня на телевидении, на соцсети и так далее, мы теряем очень драгоценное время общения с друг другом. И если уж смотреть что-то, я думаю, что надо хотя бы что-то оставляло. Запрацює аеропорт Ужгород чи ні, вирішуватимуть уже 25 липня. Якщо ж домовленості не пройдуть успішно, летовище планують продати чи то здати в оренду міжнародній компанії. Можливо, це і на краще. Якщо за стільки років незалежності так і не знайшлось кому привезти аеропорт до ладу та зробити його ще однією візитівкою краю.